цей проєкт, він, знаєте, все-таки є надія, що він буде комусь потрібний. Що це не відбудеться датною якоюсь подією, а потім всі про нього забудуть, як у нас так часто буває, тому що створювався він. Так, створювався він до конкретної дати. Але створювався він не для того, щоб воно відбулося, і всі про нього забули, а створювався він для того, щоб воно було, щоб молодь, старше покоління, які будуть приходити на виставу, дивитися, знову ж таки, телевізійну версію по телебаченню, чи дивитися, знову ж таки, той самий документальний фільм, переосмислювали якісь події, і врешті-решт, щоб ми всі з вами зрозуміли. Герой – це той, хто непідготовлений, взяв в руки зброю і, не зважаючи ні на що, пішов захищати. Герой – це той, хто відпустив чоловіка, сина, захищати те, на що, я так думаю, ми заслужили.